Найбільша в Україні інвестиційна компанія Dragon Capital з 8-річним досвідом роботи у корпоративному сегменті відтепер працюватиме із приватними інвесторами. Перший центр обслуговування відкрили у Києві у бізнес-центрі Леонардо. До кінця року мають запрацювати ще 5 відділень, зокрема віп-офіс для клієнтів, які хочуть вивести на фондовий ринок великі суми. Прийшло час, коли ці услуги стануть цікаві теж місцевим українським інвесторам. Рынок развивается, он, в принципе, повторяет тот путь, которым прошли страны Центральной Европы и Россия, где эти услуги начали интересовать местных частных инвесторов примерно 5-8 лет назад. Мережа Dragon Capital комплексно надає усі продукти фондового ринку – брокерські послуги, сертифікати пайових та недержавних пенсійних фондів. Це більш ризикований, але й більш прибутковий інструмент примноження заощаджень, ніж звичайні банківські депозити, кажуть фахівці. Ми хочемо запропонувати людям можливість зробити диверсифікацію своїх заощаджень і для тих, хто готовий зробити наступний крок і подивитися на додаткові інструменти інвестицій своїх заощаджень, дати їм цю можливість, причому супроводити її не просто можливістю, супроводити її нашим професійним досвідом роботи на ринку України, нашою аналітикою, нашим обслуговуванням, відповідно нашою інфраструктурою. Приватні клієнти зможуть напряму інвестувати у фондовий ринок, купуючи акції чи облігації на біржі. Експерти рекомендують починати із суми від 10 тисяч гривень. Такий продукт насамперед розрахований на самостійних інвесторів з досвідом. Комбінація великої кількості клієнтів і капіталізації бізнесу дасть нам можливість швидко і якісно виконувати замовлення клієнтів на ринку. Для новачків Dragon Capital пропонує лінійку готових продуктів інвестфондів. До кінця року у портфелі компанії з'явиться їх ще кілька. Інвестфонди відповідатимуть різним стратегіям – від збереження вкладів до отримання максимального прибутку. Річні об'єми капіталовкладень, за прогнозами аналітиків, перевищать 500 мільйонів гривень.